94-му році між Україною, Росією, Великобританією і США був укладений меморандум. Саме так. Меморандум про нерозповсюдження ядерної зброї гарантував незалежність, суверенітет та кордони України. Направ мою руку, Боже, хай знищить усе вороже на цій землі. Сім'я Вороненків – перші екопоселенці на Донбасі. Рік тому вони оформили земельну ділянку біля Горлівки у 2 гектари і переїхали жити у поле. Микола, поясніть, що зумовило вас піти на такий радикальний крок? Це давня легенда про ворона, який створює світ з темноти, махаючи своїми крилами. Але замість цього жертвує своїм білосніжним пір'ям. Російська Федерація по напрямку Донецьк-Луганськ ввела на територію України до 8 батальйонів тактичних груп та відкрила масивний вогонь, що призвело до великих втрат особового складу. Веди спостереження за їхніми позиціями ось тут. Тільки акуратно. Десь там може бути їхній снайпер. 5, 4, 3, 2, 1. Вогонь. Ми закінчили, допрацюйте. Плюс.